Он. Оцей камінь. Оцей нам прилетів. Можете представити, які літали? Головний лікар Вільнянської багатопрофільної лікарні Олег Іващенко показує руйнування після ворожого обстрілу. Каже, вперше військові Російської Федерації завдали ракетного удару по медзакладу торік восени, вдруге – цьогоріч в квітні. Того дня найбільших пошкоджень зазнало поліклінічне відділення. Перший раз трохи менше, а зараз воно рушиться далі. По результатам експертної оцінки стеля підлягає капітальному ремонту. В цій будівлі зруйнований дах та вибиті вікна. Олег Іващенко каже, на капітальний ремонт даху необхідно 2 мільйони гривень. Втім, нині ремонт роблять самостійно. В цьому їм допомагають меценати, волонтери та небайдужі містяни. Бачите, стеля у нас рушиться і потихеньку ми приводимо все до ладу. Ось наглядно, як проводимо тут ремонтні роботи, штукатуримо, зачищаємо, білимо. А це кабінет лікарки-інфекціоністки Анни Зосімової. Тут встановили вікна, відремонтували стелю, стіни та підлогу. Ми подали заявку на грант до благодійної організації. І на наш подив ми цей грант виграли і тому перемогли. І нам надали кошти для того, щоб ми провели тут повністю капітальний ремонт. А це лікувальний корпус. Внаслідок обстрілу військовими Російської Федерації в реанімації та палатах вибило вікна. Їх медпрацівники закривали самостійно, каже завідувачка дитячого відділення Ірина Груба. Було вибито дуже багато вікон і на першому, і на другому поверсі пошкоджена стеля, підвіконня, рами. Жінка розповідає, в день обстрілу 24 квітня була на нічному чергуванні. Почула перші вибухи та побачила полум'я за вікном. Спочатку перший постріл, дуже гучний постріл. Ми зрозуміли, що це відбулося поряд з лікарнею. Стресова ситуація. Крім того, що ми відчули за вікном, ми відчули це у себе в приміщенні, тому що зразу посипалися шибки прямо в палатах, там, де знаходилися хворі. А от головний корпус лікарні відновленню не підлягає, каже Олег Іващенко. Його окупанти зруйнували ракетою С-300 торік 23 листопада. Ракета влучила прямо пряме попадання ось цю будівлю, яка за мною стоїть. Повністю розрушене воно. В кафелі чудо. А пологовий зал, він там і цілий залишився. Аж хочеться так, щоб пів будівлі реставрувати. На заключення акту підлягає демонтажу. Кошти на дизель-генератори для лікарні та фінанси на розробку проєктно-кошторисної документації для її відновлення мають виділити на черговій сесії Вільнянської міськради, сказав Олег Іващенко. Дають нам на установку генератору для автономного освітлення, енергозабезпечення лікарні 710 тисяч. І дають 90 тисяч на проєктну смітну документацію, на проєктно-кошторисну документацію, на ремонт ось цього відділення, де реанімаційне, терапевтичне, хірургічне. Ми ці проєктно-кошторисну документацію ділимо на три етапи, от, окремо, щоб замінити ці вікна, а їх 160. Окремо ми проводимо ремонт на терапевтичне відділення і реанімаційне відділення для того, щоб можна було залучати інвесторів. Вільнянська багатопрофільна лікарня розрахована на 126 пацієнтів, каже Олег Іващенко. Нині обслуговують 68. Олена Лисенко, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.